Це ми вирішили робити. Ви люди, котрі роблять подкасти. Самий легкий контент на світі. Просто сидиш і базариш. Бля, відїбись, макрон. We are animals. Іди, це твій шлях, ти його обраш. Ну, я вроді, вот я як Марк, я тоже такий шоумен, але я починаю я нічого взагалі не вмію. Короче, замовив там блядь, п'ять шлюх, чотири хлопця і блядь... 10 грамм кокса, например, что-то такое. Где-то тут вот я с вами общаюсь на русском. Вы представляете, какой уровень несвободы сейчас в этом обществе? Я не готовий ні до чого, я не знаю, що я прям максимально не знаю, чого очікувати від цього. Доброго часу доби, шановні пані та панове, леді, джентльмени, хлопчики, дівчата і всі найелітарніші глядачі підпільного стендапу. Ви на каналі підпільний лайв і на ваших екранах підпільний подкаст. Перед початком, як завжди, хочеться подякувати всім нашим спонсорам, а саме, всій патреон спільноті нашим патронам, дуже дякуємо вам. Ви найкращі люди. Також найкращі люди, це наші спонсори на нашому. Ютуб каналі. Раки. Аве Раки. Ви бачите зараз імена на екранах. Дуже дякуємо вам. Що? ж, З вами я, Свят Загайкевич, і зі мною, як завжди, мій дружання і подкастер Дмитро Білоус. Привіт, люди, і привіт свят. Що, Дімон, як діла? Що робив сьогодні? А -а -а, сьогодні. сьогодні... Та ні, ще ранок. Ще Ми записуємо цей подкаст о сьомій ранку. А -а -а, ні, ну приблизно, так. 12 зараз, але я ничего не стих еще поработать. Хіба что по работе был созвон и еще и даже была сессия. О, сессия? Да, ну, слово. Майну... Да, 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 да. Ну, сессия, я имею в виду терапия. Але я вже не хочу, я вже я заїбався про це е, щось говорити, і мені не хочеться асоціюватись і бути такою людиною, яка в кожному подкасті. Терапія, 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 терапія. блядь, хочеться. Ні, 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 чуваки, все, все. Ми поговорили, це достатньо, мені здається. Вже достатньо про це говорено, Тому да. давайте жорстко щось там про наркотики, хаотичний секс, е, рок, е, гастролі. Гастролі, я був О, клас, в Вінниці. Був я був в Вінниці, в Вінниці, Це був клас, перший расскажи. досвід. ну на, Насправді, ну да, так, от Відчувати себе в гастролях, uh -huh. це насправді перший якийсь досвід був, тому що це було так. Е, в... 14.00 чи скільки ти там на вокзалі зустрічаєшся з турменеджером своїм на вокзалі. Uh -huh. Зустрічаємося <зв> з турменеджером, чекаємо станюка, який запізнюється і... <зв 'язавш> на потяг, і... і їде бублокаром до Вінниці. Ось такий тур. А ти з турменеджером просто сидиш і їдеш скільки там годин до Вінниці. Uh -huh. і ще байдак був з вами, правильно? Ну Байдак вже там був. А. У Байдака там Дім, він там uh -huh. живе з батьками. Е а, то Ти їхав всю дорогу вдвох з Максом? Да, да, да. А він такий балакучий. Макс супер турменеджер. <реш> і це таке відчуття, що ти знаєш, ну, якщо це знаєш твій перший гастролі, і ти їдеш на 10 міст приблизно, і там з турменеджером все таке втомані, ти просто і дві години їдеш з чуваком котрий такі, ну зараз виходимо, а тут просто. Ну, на, на весь е, потяг такий Вінниця, і такі, виходимо. І ти такий, ну так, да, я ж турменеджером. Е, я ну, взагалі не можу робити щось. Він такий, стій тут, я зараз замовлю таксі. І такий, добре, добре, я турменеджером. Ну, Хоча це просто, як знаєш, на сикарки поїхати, умовно кажучи. Ось, ось, це ось, хуя. Ху Ні, відчуття, відчуття круте, але ну, я маю на увазі, що воно не таке, що ти їдеш з країною в тур, ти просто поїхав Ого. на дві годинки, але з турменеджером вже і таким, блядь, тур. І... Давай пройдемося по топ 5 історій від Макса турменеде. Розказував він тобі. Просто Макс перекатався з великої кількості різних е, е, рок-зірок. І я от їздив там десь чотири міста з Максом, здається, угу. і теж дослухався до хірі, що історії. Прикольно. Я певен, що він тобі їх теж розказує, тому що деякі історії мені він розказував по два рази. Наприклад, значить, по і грушу. Так. Я тільки хотів сказати, і знаєш, е, як він це сказав, е, я такий, ми вже сидимо після, після виступу, угу. вже 11-та, десь ми просто щось їмо і там випиваємо, і я такий Макс, ну добре, добре, я слухав твої історії 5 годин. Давай так, е, топ е, трешова історія якась, хтось зі зірок може навіть не казати, хто замовив там, блять, 5 шлюх, 4 угу. хлопця і. Блядь, 10 грам коксу, наприклад, щось таке. Він такий, ні-ні, ні є інша історія. <риклад> <риклад> І давай розповідати про цю грушу. <риклад> він, тут, він вважає свої топ-1 історією. Так, <риклад> <риклад> я думаю, 100%. Так, е, ви вже прибивте. Ми маємо ти? розказати цю історію тепер чи як? Я, я не знаю, що робити з цим контентом. Це історія, яку нам переказала інша людина, да. чи маємо її право пересказувати да. <реш> Ну там, умовно кажучи, просто людина захотіла в п'ятій ранку чи в чверті ранку грушу. і да, він да, по всьому Мурмеджер е, мотався по всьому місту mm -hmm. в три часа ночі, коли все закрито, і шукав грушу. Просто грушу шукав. Це цікаво, да, на, якому, на якому рівні вже спокуси, ти такий, ну я хочу грушу зараз. Ну, тобто, ти можеш все замовити, ніби uh -huh. собі, а ти такий, ну грушу. Хоча? А це Ну Це прикольне рішення, що ти такий блядь, просто ти заказав якраз кокс і шлюх. а Ти такий, груша. Мені здається, десь приблизно треба 17 років кокса і шлюх, а потім вже груша. Що щоб ти, Дімон, замовив був такою зіркою такого масштабу, може що захочеш замовити. Хоча б грейпфрут, чуваки. Грейпфрут не науджу, до речі. О. Ось. І да, топ-5 історій від Макса, потім він про Black Sabbath. щось там. Історія номер 20, як він виступав в тео. Він? Так. Там були якісь зірки, котрих він привіз, і він в них, типу, був якби на об'явки, щось там, типу. А потім вони кажуть: так, у нас тут зараз фінальна пісня, давай будеш співати разом з нами. І він стояв на сцені жовтневого і підспівував цей трек знаєш, «We Hui! Animaals! А хто це співає? Блін, поняття немає. Коротше, теж якийсь рок-гурт, Да? Ну, так, якийсь, в общем, суперстара школа. Блінк, всіх цих рок зі рок. Ні, я цього не чув. Бачиш, у нього да? різні історії. Блин, я цю історію навіть два рази чув. І ось. І, коротше, приїжджаємо ми в Вінницю, і одразу ти приїжджаєш на місто. Там такий комплекс, максимально а, м, значит, пафосний, такий амфітеатральна посадка з шкіряними диванами і величезним танцполом, і тут на сцені дві кліт. Клітки для стептізерш, знаєш, uh -huh. що такі з градками. І ти тут маєш типу, виступати, і тут величезний танцпол, і десь там ті дівани. І тебе одразу такі, ну, номер, і там одразу ж готель uh -huh. в цьому комплексі, там дають номер. Номер, я так розумію, це просто був вільний в цьому комплексі. Я не думаю, що він входив в мій райдер. Але номер максимально теж там такий багатий розкіш діла. І ось в таких номерах треба реально їсти груші, <гум> як мінімум. Uh -huh. Але ти просто йдеш такий. А, і ще цікаво, потім в гримерці прийшли якісь пара. Чоловік з дружиною, і вони працюють на місцевому радіо, і вони брали інтерв'ю в рекордер. Ну, тобі uh -huh. розкажи як ви приїхали зараз? Ви зараз в турі, а як ви знайомилися uh -huh. з вашим байдаком? Щось таке дуже цікаве. Ну, так весело, що ти зараз е, виступив, і зараз в uh -huh. даєш інтерв'ю, і якось місцеве радіо. Я навіть не знаю, чи вийде цей ефір, чи ні. Такий, бля, і батя зірка. <laughs> і, потім, і потім наступну ніч просто повертаєшся в Київ за дві години. теж <laughs> І все. Просто повертаєшся в свою е е е е квартиру і сидиш, сам плачеш. Де де. Ну, типу, блін, я був в турі, я був в турі. Але по відчуттям, ну такі, блін, як було круто би поїхати. Потім, десь за тиждень після цього, я слухав, як Тимошенко знов втомився. Через тур по Європі Європи. І uh -huh. такий, ну блін, це в тому їхати, їхати Мюнхен, потім щось таке, потім щось таке, потім Прага, Кожен день там щось по Європі в тачці. Це дуже втомляє. Ти думаєш, Антон, я хотів. Б. <laughs> ну хоча б раз в житті треба так з'їздити. Блін, ну Антон, це вже який третій тур, тим паче, там по Європі, я думаю, дійсно трохи. Де, та я згоден, я дзвонив. Згоден, але ти не можеш навіть е, припустити цю думку, що це може бути втомлюючи. Uh -huh. Мені взагалі здається, оця тема, що ми катаємося в тури, там якийсь тур вихідного дня, як ми робимо, знаєш, там, що виїжджаєш в четвер і їдеш там, на пару міст, і там неділю вже чи в понеділок повертаєшся, то це різна штука, коли ти їдеш на два тижні чи на десять днів навіть, і вони всі підряд прям тулять. Там мені здається, десь на третій-четвертий день ти такий. Так і ну так. Да, і у мене чомусь в уяві якась ідеалізація така дитяча, що тур це вийде такий, знаєш, Volkswagen uh -huh. 60-х років такий ретро. І ви там сидите вашим гуртом і групі uh -huh. і їдете. Ну да, Антон Тимошенко так і написав, що він як їздив як в зеленій книги разом uh -huh. з Ігорем uh -huh. uh, нашим цим, uh, гастрольним директором. Uh -huh. Uh, і ще, ще ось під час цієї поїздки в Вінінсу я подумав, наскільки ну, таке культурне явище чи що, ці аукціони взагалі, вони ніби. І ну, ж не було до сих пір, так? Uh -huh. Їх не було. Ну, наприклад, well, е вторині, ну Звісно, да. Ну, Не було такої культури, як аукціони. Ну, там десь в фільмах ми бачили цього чувака з молоточком, і все. Ну так, щоб знаєш, збиралась десь якась багемна київська uh, ну, інтелігенція. Взагалі, так, да -да -да. так, ну, для широкого залу, так як це зараз там... мабуть, ні. ні, ну я завжди стикався з аукціонами на якесь весілля, знаєш, це mm -hmm, типу, стандартна mm -hmm. штука. А тут реально ми відвели по 20 хвилин стендап. Ну, стендап і стендап. А потім, коли Вася почав вести акціон, там просто сидить якийсь Рафаель на цьому дивані, якісь дівчата вирішать, і він такий 30 тисяч, 35 тисяч. <рес> і там стільки емоцій, знаєш, і там такий концентрат емоцій. Знаєш, один просто хизується грошима, дівчата віріщать, вони, типу, вау, який ти багатий, чи щось таке. Люди там плесують, потім якісь Юрій 55 тисяч. І це настільки, знаєш, по емоціям взагалі інший е, рівень розваг. Я думаю, що це залишиться у нас. Мені здається, реально якісь дома аукціонів замість позати хати хрещетику зроблять. Знаєш, це дуже пафосно. Ти приходиш такий в піжаці розігрувати щось на аукціонах. Але я не знаю, що там будуть розігрувати. Але мені здається, це, ну, це має лишитися, тому що. Це набагато цікавіше. це це там живих, ну, це реально ну, цікаво. Да, да, і буває дуже прям смішно. якщо угу, там Суперсмішно, да, uh -huh. суперсмішно. Багато... Ну, і там по реакції вона більш така, якась тваринна. Навіть uh -huh. сміх там такий. ага, Там Вася щось вкидає, цікаве. Було дуже весело. Мені здається, як рівень розваги, це супервеселе явище. Я б залишив в цендапі аукціони і все. Просто окремо робив да, аукціон, да, аукціон вечірки. Так, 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 так. Знаєш, типу, мені здається, люди, е, коли ну, там, в суботу вони розказували своїм знайомим, котрі там не були про аукціони в першу чергу. А не, ну там чувак розповідав щось про перукарні. Uh -huh. Ось, ну, по рівню якихось да, таких інтертеймента, мені здається, аукціони прям топ. Ну, як сама аудиторія в Вінниці? Ти відчув різницю між глядачами якось от, київським і регіональним? Ой, та я думаю, що в мене був час, щоб це зрозуміти. Uh -huh. Uh, та, ну, іноді... Мені здається, що в Києві зараз все так намішано. ну, Не можна сказати, що це вишика на київський глядач. Іноді бувають ну, купа людей, котрі приїхали. Uh, тому... А, я ще, У мене є жарт, там, де я кажу, що там діди в парку Шевченка супер-хруто грають Побухи. в шахи. І я поговорив з тими радіоведучими: скажіть мені якийсь парк, де є діди, котрі грають в шахи, і мені сказали, парк. Він називався Горького. Потім люди якось локально називають його Койкого uh -huh. чомусь, але насправді він вже Леонтовича. І я такий, зараз я їм локальний прикольчик в Кінду, і вони мене полюблять. і Я такий Койкого парк. І люди прям мовчать взагалі. <реш> і я такий Е, стійте, стійте, давайте я вам поясню, чому я так само сказав. І вони такі: А, блядь, та ні, кажи Леонтовича, чувак. Коротше, ці радіоведучі мене заплутали. Uh -huh. Ось. Хіба що це якесь локально спрацювало, а так, що, знаєш, ну важко було через сам заклад, тому що він ну такий: посадка нещільна була на танцполі. На танцполі просто три століка. Стоять, величезний uh -huh. танцпол, тристолік. І там дивани з цими Рафаелями і Юрієм uh -huh. і їхні жінками. Ось. Ось, але ну, поки що не можу дати якусь аналітику поглядачам. А що, як тобі виступались перед військовими? Недавно, нарешті, в нас був досвід виступати перед військовими. Ми з тобою разом виступали в Це Можна казати взагалі? Не кажемо, де. Значить, в центрі реабілітації для військових. І під Києвом в такому дуже величезному пабі. Не будемо називати його. Так, там, де мене не було, це ти там виступав вчора. Що, як тобі в центрі реабілітації виступали? Давай з 20 Що Коміки всі були максимально напружені, щоб ви розуміли. Напруга є. Да, та, а... Напруга є. Я ось вчора думав про це вчора був цей другий виступ. І я вчора думав, в чому справа взагалі, чому так відбувається? Ніби ось ми навіть з Ілюхою в тачки їхали нашим е, прекрасним звукачом. Він завжди тут існує серед нас. І, і навіть. І, і ми говорили, що мені я зрозумів, або я не знаю, можливо, це гіпотеза поки що моя. Що коли ти виступаєш, ти ніби відчуваєш себе головніше в хорошому сенсі, ніж глядачі. Ти на сцені, до тебе вся увага, uh -huh. у тебе мікрофон. І це тобі важливо е відчувати, е щоб розповідати щось. Ти відчуваєш трішечки свою владу, домінацію, але в хорошому сенсі. Навіть не знаю, чи може бути в домінації хороший сенс. Е це поки що таке відкрите питання для мене. І ти їм розповідаєш, такі, слухайте мене, зараз я вам розповідаю щось. Uh -huh. І ти так дієш. Коли ти з цивільними глядачами це робиш, ти такий: ось ви прийшли розважатися, ви купили квитки, я стою на сцені, я вас щось питаю, чи щось вам розповідаю. все норм відбувається. А тут ти виходиш і ніби такий, я не відчуваю себе ну, якось трішечки вище, в хорошому uh -huh. сенсі. Нам... не відчуваєш право, а так. я не відчуваю право просто, я не відчуваю себе такий чуваки, нате мікрофон, самі щось, ну, uh -huh. розважайтеся, як да, хочете. У да, вас там да. по-любому історії. Тисяхуєвщина <смеш> <да, смеш> <да, смеш> да. є. Да, да, да. Ось ось саме з цьому прикол. Але мені здається, треба все одно переналаштовувати себе. І такі, вони прийшли, вони треба їх якось розважати, якось зняти цю напругу, сказати, чуваки, ось у мене є такі приколи, такі uh -huh. приколи, такі приколи, і піти. Напевно, так. Я не знаю. Хоча вони просто сидять, вони відкриті, вони такі, ну, давайте, розкажіть щось там у вас що є. Але іноді відчуваєш, що. Треба якихось матеріалом, прям, знаєш, це матеріал, який я розповідаю на благодійних виступах для військових, якось так його побудувати. Тому що іноді щось веселе є, а іноді такий, ну у мене зараз тут загон є такий, іди нахуй зразу. Uh -huh. ну, ось таке відчуття. Ну, нам не треба твій, і щось там ти загнався. Чи це должно бути виправдано суперсмішно, чи просто спочатку суперсмішно? Ну, поки що в мене відкриті, купа відкритих питань з приводу виступу. Для військових. Ось, а ти що думаєш? Як тобі взагалі виступається? Тому що о, я думав, до речі, я був ведучим вчора, uh -huh. і я подумав, блін, як ж зараз не вистачає свята з його простими, смішними чорними жартами. Uh -huh. Вони прям і... я коли спостерігав за тобою е, на напуще е, одіс. Е, uh -huh. е, я такий, блін, ну саме що треба, реально, воно так доречно, ти береш прикольчик, бум, чорний бум, бум-бум, весело, смішно, чорно, і нормально. прям. А я такий. Е, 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 ну, давайте, ось, дитина залі, Чули ми тікі, ну uh -huh. якось ніби не готовий був до того, щоб вести. А ніби ось з такими короткими жартами воно якось так органічно заходить. І потім просто коміки філихаєш і все, було б ідеально. Я чув, що. Ну, я спочатку такий з дітьми. Я... О, у мене ще було... Тому що дітей була купа? Так. Да. І це реально вихід був для мене, тому що я подумав, я не хочу з ними інтерактивити, з військовими. Uh -huh. Тому що я щось питаю. Ну, як ти? Щось таке? І Він, він тобі. Ну, я тобі розповім. чи що, Ну і не знаю, uh -huh. я не готовий до. Коротше, ризик з звичайним глядачем, що якось буде нецікаво просто, і все. Ризик з військовими я не знаю, поки що простір ризиків, котрі може бути там. Можливо, я накручу, не, не знаю. Але тут я такий: виходжу, і такий, о, бачу дітей в залі. Це завжди цікаво спілкуватися з дитиною. Так і я такий поінтерактивлю з дітьми. У той дитини щось питав, у той і це було більш-менш весело. Спитав, чи не проти він, щоб були матюки, чув він матюки раніше. І це смішно, весело, більш-менш. Це такий був мій вихід. Треба було більш там залишитися. Ще вчора думав про це, що поінтерактив з дітьми хвилин 10 і потім випускати коміків. А я з дітьми так не ну там хвилин три може спілкувався, потім свої жарти, потім першого коміка. Ось так. Тобі як? Передаю uh, да мені супер накручено, насправді. так? Накручено, так. Да, да. Да, да. я розумію, що да, мої короткі жарти про дохлу росню, типу вони прекрасно там працюють. Але все одно ця тема, ти, така, ти такий, блять, я виступаю зараз перед там. Mm, людиною, яка захищала свою країну, в нього зараз нема ноги. Да, в госпіталі вошп... це да, наверно, на першому ряду. Так, да, згіду... зараз жарти про Нікавучіща тут, мабуть, не дуже доречні. Mm -hmm. і я, але я такий всередині думаю, а може, треба було якось різкануть все-таки. Mm -hmm. І якось з цим чуваком прям по інтерактивіті якось пожартувати, da, так, щоб знає, що це прям зараз, а, да. щоб дійсно якось зняти цю напругу і його розпаяти в цьому. Ну ти такий, блядь, це така, така висока ставка зараз так mm -hmm. ризикувати. Що блядь, не можеш собі цього дозволити. Да, мені... Якби вони знали якби ми вже були піздець відомі коміки, і Гу -гу. вони такі, бля, ми хочемо це. Ну, тобто, умовно, ти Робін Вільямс, коли... Да. коли приїхав в Ірак там розважати американських да, солдатів, Гу -гу. то там, мабуть, ну, за, за рахунок свого якогось авторитету ти можеш собі щось так риз... ризикнути, але все одно ти відчуваєш цю відповідальність. Саме ця добра домінація, якась Гу -гу. у тебе відчувається, і ти е, виступаєш, да, да, да. Ось я про те ж саме думав. Я думаю, як би виглядав ідеальний виступ передвисковий. Мені здається, ось ми зараз трішки пограли в подію, в такі, ми пограли в розважальний івент. Так. А ідеально би да. якийсь до якогось нерва дійти і разом просто від, ну, знаєш, якогось до, досягнути разом, щоб mm -hmm. ви щиро сміялись так, до чогось. Якихось щирих, можливо, якихось сумних речей, але разом посміятися над цим. Це була прям істерія, така в хорошому uh -huh. сенсі. Але так, да, це поки що. Ну важливо. то есть, да, навіть у той условно, рівень у того жарту, коли в нас сидів Стас корольов, котрого uh -huh. немає одного uh -huh. ока, да, uh -huh. і, uh -huh. і ти кажеш, у нього там робоча сторона оця, uh -huh. чи там uh -huh. ти не, не бачиш, як свят киває. Uh -huh. То от такого хотілося б рівень uh -huh. жарту. Але... Як його собі дозволити, є його знаю. Не ви поки що... Ну, Я виправдовую все, що ну, поки що ми все правильно робили. Ну, не треба, поки що з цим. Ну, так, да, звісно, ми, типа. Mm -hmm. Walk the line, mm -hmm. як то кажуть. Mm -hmm. <кхух> Хоча хотілося б. да, Я уявляв собі. Я собі, Це що... прикольно, що ми це розуміємо і типу, викупаємо ці якісь грані. Напевно, було б цікаво ще. Що... Колись поспілкуватись з військовим, який хоча б приймав участь в таких закладах. А можливо, так, да, треба було б спитати, а, спитати десь в куларах з кимось поговорити. Угу. Цікаво. Тому що ну, там... що да, це досвід, що да. треба вибиратися. Але це цікаво. Я реально відчував себе по рівню невизначеності як на якихось перших откритих мікрофонах. Угу. Ти прям сидиш і такий. Я не готовий ні до чого, я не знаю, що я прям максимально не знаю, чого очікувати від цього. зараз ти вже такий. Навіть якщо поганий виступ чи щось таке, ти такий, ну блядь, я розумію, що це це не останній хуйовий виступ, буде ще хуйові виступи, людям похуй, глядачам, ну там, можливо, могло би бути весело. А тут ти прям. Напруга трішечки є. Цікава. Це як реально виступ до іншого сегменту аудиторії, до якого ти взагалі не, не готовий. Які ще є такі сегменти перед якимось онкохворими, де да, виступають? Я чув? Я кстати, ну, я досить часто бачив онкохворих на виступах підпільно. Угу. Ну, вони прям угарають з моїх жартів особливо. Ну, вони самі прийшли, mm -hmm. вони свідомо прийшли. а якщо... Е... Хоча я завжди кожен раз бачу mm -hmm. хворого в себе mm -hmm. на стендапі, я прям напружуюсь, але потім якось заспокоюю, що блін. да ці люди прям знають, куди вони прийшли. Mm -hmm. так. Вони готові на да, цього. Mm -hmm. Ще колись цікавий був досвід виступати перед цими м а, анонімними наркоманами. Mm -hmm. Двічі підпільний стендап запрошували прям на виступи перед анонімними наркоманами. Ну і теж ти так відчуваєш якийсь е... взагалі інший фльор. Тому що ці люди теж ну, такий в них, коротше, бекграунд. О, мені, до речі, розповідав вчора, чи Петров, чи хто, що у вас якось чи перед наркоманами, чи перед кимось е, був теж е, виступ якийсь, і якось там воно шло, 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 а потім вийшов матьорий, угу. і на цієї хвилі. Да, ну ви Ні, ще... ви, ви мать, і каже, привіт, мене, звуть... мене взагалі називають Андрій Матьорий. Ну, тут я, мабуть, цей Андрій новенький. чи, чи ага. щось таке. Я не дуже тут матьорий серед вас. Ага. Це прям людей роз'їбало зразу дуже mm. в клочі. — Ну, коротше, розумієш, да, зараз резен санс стендапу. Uh -huh. котри, я просто з тих людей, які розуміють, що він вже давно почався. Uh -huh. типа, але деякі канали такі, О, от зараз ми побачили, дійсно, з'явилися якісь українські коміки. Ми теж хочемо робити собі як ТНТ. Але як це зробити, щоб не втратити трушність? Oh, та ні, Мені здається, все одно треба робити. ну, е, Якщо робити щось для телебачення, це все одно буде мас-маркет продукт якийсь. Uh -huh. І я, Ти бачив, до речі. Е... Коли вар'яти вставляли стендап в Свята Марченка, в там да, ще да, притуло да, щось оголоше, і він там щось навалює, і люди сміються. Ну, Мені здається, це приблизно так буде. Немає ще критичної маси аудиторії, котра ми хочемо якісний. Ну, за... Давай так, на яку аудиторію це буде? І від цього все буде відштовхуватись, скоріш за все. Ну на аудиторію там 30+. 30, 30+. плюс плюс, котрі дивляться телевізор. Ну, Телеви телевизор. Телевизор. <рес> телевізор. <рес> пульт <рес> пульт в пакеті кише. <рес> <рес> да, тому я думаю, це буде і відповідальний продукт, приблизно такий ж самий. Ну не буде такого, блін. Типа неможливо. Це така задача, яку неможливо вирішити так, щоб всі він ту він. Ти просто зробиш якийсь один сезон на вісім випусків де продаш свою душу і просто. Все ідеально знайдеш співвідношення, баланс того, щоб залишиться струшним і написати матеріал, і все буде круто, але ж другий сезон у тебе буде ну е -е -е дасть машину, дивлюся, там жіна, там щось щось, і буде такий другий сезон. І... А восьмий сезон це буде. Просто знаєш, як, як всі люди <звук> на це. Е... ну Ми ж бачили багато пілотів різних. <звук> так? так. І як всі люди, котрі цим займалися, вони такі. Ну нічого нічого. Зараз я от на початку. Продаю душу, я роблю угоду з дьяволом і зі своєю совістю, щоб мені трохи повірили в мене там на тіліки. А потім, коли от другий сезон піде, я вже зроблю все, як я хочу. от Тоді буде настоящий стендап, коли вони вже побачать спочатку, що стендап такий, я зроблю, як вони хочуть. А потім, як тільки воно піде, типа в успіх, чуть -чуть, я вже зроблю настоящий стендап, Ну, на жаль, далі першого сезону ні в кого нічого не пішло. Або далі пілота якогось навіть. Так, да, це, це, це говорить про те, що. Блін. Пишіть в коментарях, шановні наші глядачі, чи треба робити стендап на телек. Зараз, давай, так, зараз на телебаченні є хоча б один якийсь продукт, я не знаю, ну, серіал чи шоу, щось таке, що відповідає якомусь сучасному попиту, більш-менш. Не, не, не крінжа, не постиронічна покахана, ми буваємо дітей чи холостячка, а щось. Ну, що ми дивимося по маємо на увазі. Чи угу, там. Угу. Ну, знаєш таке, блін, а ти дивишся, але стячка дивися? Ага-ха, да, так. Да, да, я, да, я, я да, ось це не Мілкі такий плежер. контент, хейт-вотчинг. Да. Угу. Ана... Не ось таке, а що таке, блін, я хочу подивитися, блядь, це супер night шоу щось таке нічого ж немає. Ну, не знаю, ліга смеха була? Можливо, да, якась іноді ліга смеха, але зараз теж, ну. Коротше, що ти вважаєш? Не варто то взагалі відсовуватись? Мож... Блін, можливо, ну, а ти відчуваєш собі потенціал зробити революцію там? Мені здається, у нас навіть з Ютубом стільки всього ще робити. Серйозно. Ну, в нас то та, само собою. Немає маю Но... на увазі е, стільки. Ще по якості треба ще й башню. Ну, щоб, знаєш, стільки там і нові формати, і якість візуальна, Ну, і купу всього ще робити uh -huh. на Ютубі. А ще, блядь, брати телебачення на себе, і там стільки викликів, і стільки всього, що ти не можеш змінити, мені здається, в телебаченні. Так, це в uh -huh. телебаченні — це вся бюрократія. Uh -huh. Ну, і от те, що ми в е що ми починали. Що, е цензура, матюки. Я ХПЗП багато дивився е певний час, і там, хлопці, е Багато говорили про свою роботу з сценаристами і про свої страждання з приводу того, що вони такі, ну там, коротше, ти просто подавляєш себе, ти живеш в стані постійно, що ти себе подавляєш. Uh -huh. Тому. Хоча, а можливо, зараз нові часи, нова хвиля, і ти зараз залітаєш і робиш революцію, і тобі. Хоча ну, ти ж бачив, наприклад, лейтнейт шоу з Гаріповою. Лейтнайт шоу з Марченка. Так. Yeah. Ніби, ніби все було у людей, щоб щось робити. Але щось там, ну, блять, чи, чи, ти, ти б зробив інакше, так? Да? Ну, так, да, мабуть. Ну, може, і вони хотіли зробити інакше, а їм сказали, роби отак. Бо от, якісь от, там... треба отак. Mm. Або ми даємо деньги на отак. так. І все. Yeah. Це дуже така сумна доля. А ще є теорія про те, що лейт-найт-шоу не може бути в Україні, тому що не вистачає зірок нормальних. Ага. Хтось отаке казав, що ти речі, думаєш да. про це? Я просто не, не пірнав в е, питання Late Night Show саме в Україні, тому що я би хотів стендап зробити нормальний в Україні. Угу. <схай> Мені б здається, що, що... не ну, так. Може, якраз лейтнейт шоу це є, формат, чи, чи з котрим може зайти стендап. Ну, знаєш, як береш, як Джимі Карсен <гум> е робиш? Але вже має, е бути, Карсон, м має бути рівень поваги до цього лейтнайт шоу, щоб таке вау, він прийшов в це лейтнайт-шоу. <гум> а так що, що це? Лейтнайт шоу? Що за, блядь, нахуй, на 5 випусків і потім закриють це така залупа. <гум> Зараз, я думаю, коміку краще за все з'явитися в холестячки. <гум> <гум> це реально дасть буст. Да, ну Марко Цивало з'явився в цьому. Е, Цікаво, до на речі, мільйон. він хайпанув нормально. Ну, у нього додалось щось. Я думаю, да. ну, ну, так. Тобто, хоча Марк і так, в принципі, досить да, надійний, його Знали бо, до люди, цього. котрі його до сих пір не знали. Такі, вау, такий цікавий. Угу. <laughs> Але ти дивився фінал? Так. Да. <laughs> і там. Блін, о, до речі, зараз теж е, цікаве питання. Е, зараз ж був фінал е, Чемпіонату світу. И там э, прымагла арген знаеш да? mm, yeah. короче фінал сидзела э, я якщо ш... там был у фі А арійнай Францыя і там э, спачатку це вагалей пачыналася як проти стаяння. Криштян Роналдо і Месі це просто дві легенди uh -huh. зараз. Але Португалія злетіла десь там раніше і залишився Месі. І, тобто, це Месі чи виграє він зараз чемпіонат світу, тому що Аргентина не вигравала його 36 років вже в фіналі не вигравала. І зараз Месі це кінець його кар'єри майже. І він зараз це майже останній його фінал. І виграє він. Чи буде він людиною, яка виграла чемпіонат світу зараз за кар'єру, тому що у нього вже досягне мільйон. І була Франція, котре щось не здалося все таке, але там молодий чувак, йому там 23 чи скільки то МБП. Він давай так, Аргентина вела 2-0, і вже в кінці МБП забив два гола. І потім Аргентина ще один забила на останньому ну, там, часі, і цей МБП забив ще третій гол, тобто людина забила три гола, і, і вони залишились в серії пенальті. Завдяки цьому чуваку французу, котрий забив три гола. І потім він ще й серії пенальті забив один гол, але інші французи е, хуйово пробили пенальті, і тому Франція програла. І е, Аргентина, Месі все діла, вони святкують там всі ці міста Аргентинські зараз 100 тисяч людей, всі святкують. Месі Ого. наш Бог. І, і я ось думаю: на, на прикладі Куцевалова і цього МБП, яку ти долю б хотів? Е, МБП або э, Месі. А БП що зараз далі робить? А, він, і був... він, і зараз, є кадри, зараз є кадри, де він лежить сам ось на стадіоні, uh -huh. дуже сумний, і до нього підходить Макрон на стадіоні і просто втішає його, типу, БП, типу, все добре, все діла, а він просто навіть не звертає на нього уваги. А той Макрон такий, ну, чувак, чувак, заспокойся, все таке, а він просто йде такий бля, відїбись, Макрон. О, ось так він здається, після такого матчу БП має набути собі татухи їбалі. Сказати, да, я один, можу проти вас всіх, Давайте ще реванш. Тільки щоб не було тих 10 чуваків, котрі мені мешають. Я один, і ви, блядь, Аргентина. Я до, того, я до того, що і э, в фіналі э, Пара на мільйон э, там Марко Цивал програв, Але всі глядачі такі сказали, блін, ви все до наші переможці, щось там було несправедливо, uh -huh. я там прочитав коментарі. І е, ми тебе любимо, Марко, цевал, ти наш переможець, і все uh -huh. таке. І я до того, що ось є людина, котра програла, ніби, але любов е, глядачів якась неформальна, поза межами конкурсу, залишилась там. І МБП зараз в ролі такого чувака, який зробив все. Він забив три гола, Це супер! В фіналі забити три гола, і потім ще пенальті забити. Він просто такий, знаєш одночасно і герой, і одночасно людина, котру трішечки жаль. Не трішечки, а супер жаль. Ти дивишся на нього. Uh -huh. Блін, це супер чувак легенда, але команда його трішечки підвела. Чи я не знаю. Коротше, і ти такий, ніби його навіть одночасно і жалко, і ти захоплюєшся їм. А того просто захоплюєшся Месі. І я думаю, блін, а можливо... — бути БП-ка, Да, да, 100%. да. Я думаю, можливо, це навіть крутіше бути МБП, БП ніж Месі. Угу. Uh -huh. Такі всі тебе і жаліють одночасно, і кажуть, який ти легенда. А ти забив три гола. Це теж непогано. І похуй на ту Францію, Да, блядь, Франція, Франція. Я просто МБП, який виграв. Да. Ну, кстати, пара на миллион повністю, Вот додивившись до фіналу, я такий, блядь, повністю все было Да? Вообще, максимально. А ну, це не... класична імна історія альфа-дога. Беруть цього денчика, котрий такий, я взагалі нічого не вмію, мене зліпіть мені снежку. <ривіт> а потім він типу, перетворє. Це саме головне в будь-якій простій драматургії, щоб типу, у персонажа була зміна, щоб він mm -hmm. от починав такий, тут mm -hmm. він змінився і досяг. Оце от така історія про денчика цього в парі на мільйон. Настільки була постанова, коротше, це чувак, який приміг, так? Да? да. І щоб люди його не любили, і всі такі залишились з емоцією чогось не несправедливості, не да, якось? Uh -huh, uh -huh. І з любов'ю до Марка. Це так було? Я просто клацав таймкод трішки і в коментарі читав. Ні, ну приняти, що люди розділились, Це в кінці якраз така даті типу, була просто це сценна... зрозумів для себе. ніби Пепсі. Всі, всі... А, так. Да, ну да, типа, що і спочатку всі вболівають або за Марка, тому що це самий прикольний просто персонаж, uh -huh. Uh -huh. або за Денчика, тому що це самий персонаж, який от ну я вроді, от я як Марк, я теж такий шоумен, ну я починаючи, я нічого взагалі не вмію. Коротше, а, а потім ібо, він типа розкручується, розкручується. Потім там від нього відмовляється одна дівчина. І переходить з другим чуваком в пару, і він такий: О, ну ладно, я тоді в пару за цією дівчиною, і вона така, о, тіпа, взяла все в свої руки і привела його до перемоги. Знаєш? Ну, ага, все, Я зрозумів. я зрозумів, да -да -да -да. Розвиток е арка. Бачиш, навіть на рівні цього розважального шоу людей ніби спеціально розділяють на табори угу. хто любить е Марка, а хто денчика. Щоб люди між собою. Е, е, е. Це ніби необхідно, да? І ось у нас є е, коміки, які до сих пір відстоюють свою свободу. Е, е. Я ще статі зрозумів. Бля, я не поняв твоє питання, да -да -да. У мене такі флешбеки про телешоу. ще, mm. І я поняв, що в шоу на новому каналі я був е, як Денчик. Да? Да -да -да. Я був типа альфа-дог, який. Котри... Чекай, ти був на якомусь шоу? Ну, стендап-шоу на новому а, каналі. я все, все, на -шоу. Що я все-все, на стендап-шоу. Що був... Е там вже був Шабанов, котрий коментував, типу, постійно. Mm -hmm. І він, типу, так коментував мене, що я в мене спочатку не дуже типу, виходить mm -hmm. стендап там туди сюди А потім я якимсь макаром там, прорвався в фінал самий. Отже, і там такий прикол, що я був як цей денчик, тому що спочатку мене так коментували, що в мене тіп, не дуже виходить в стендап. Ну, як воно і є на самом деле. А потім я, типу, мене беруть фінал все-таки там в останній вагон. Я вскакую. І в кінці навіть ми знімали е, варіанти, е, де я перемагаю в стендап-шоу. Там в кінці тобі вдають огром'яний чек, такий, типа. Mm -hmm. е, і була версія, де я, типу, а хто... альтернативна кінцівка. Режисерська версія. <режисерська> да, да, да. А хто переміг? Максим Коновал, Білорус. А, да, пам'ятаємо такого. Була ситуація десь, я не пам'ятаю, скільки місяць назад, мабуть. Ем, що теж я сходив на свіданку дуже непогано. Е, і потім ще разок потусувався з цією дівчиною, а потім вона мені пише свят. Я не планую з тобою ніякого продовження цих відносин. Звучить, звучить чітко. Угу. Ну, вона ще просто уїжджала в. Він, е, Поїхала в іншу країну, mm. і я такий, ну, мабуть, не хоче страдати. Да, не, цьому це. Я Я все розумію. Тебе можна розуміти. Тебе можна Блін, це звучить чітко, і напевно, це круто, коли ти так чітко відповідаєш. І це, і до речі. Так, да, це напевно так треба робити насправді. Да. Але це буде трічки боляче або тобі, або людині. Але це прям все розставляє на своїй полиці. Слухай, думаю... от твій матеріал про безответну любов. Ти да. готов на таке піти? От тоді в мене є матеріал, де він розказує, коли людина одна іншу любить. Mm -hmm. Од, о, то є якби два, два путі. Да? Е, дві, дві людини. Або mm -hmm. робити по сценарію людини, котра любить mm -hmm. котра щось хороше хоче, mm -hmm. або по сценарію людини, котра «ні, я не хочу. Так. Да? От ти готовий піти на цей сценарій, якщо от хтось прийде і тебе буде дуже сильно кохати. Я да, в тому то прикол. Я допишу цей жарт, насправді. Мені здається, це таке однобоке ставлення. Там прикол, да, в тому мене, мене просто смішить, що не взаємне кохання відбувається потім, врешті-решт, за сценарієм тої людини, котра не любить. Ну тобто ви не разом, тому що людина не любить, одна з вас не любить. Е, нащо ми і слухаємо цю другу людину? Якщо є інша людина, котра любить, треба робити за засією сценарієм. Це такий же ревнаційний сценарій, як і той. І мене просто це смішить, там щось є пару приколів. Ще, е... І да, і це дуже, ну, до питання. Ну, має бути взаємне кохання, в тому та й прикол, що має бути взаємне кохання, да. напевно. Це дуже тупа думка. Ну. Але смішно. Чи готовий я просто не любити, а бути з людиною, котра мене любить, да? Угу. Ну, тобто, ти сидиш собі сам, тобі дуже самотньо, приходить людина, котра тебе дійсно видно, що вона тебе любить. І ти такий, а ти да, такий, ладно, блядь, я вообще не знаю, що я хочу, блядь, в цьому житті. Ага. пу фу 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 Бать мы сегодня аллигаторов. Где мы вообще не подъемник? Куда заходиш — тупік. Да. Мовне питання, непонятно, що робити. Да. Значит, не, ну, тут хоч зрозуміло більше. <laughs> З іншими порівнюючи. Як зробити стендап на телек, щоб без матюків і смішно. Да. Як невозможно. Ось така. Ж тема. Да -да -да. О, Подказ... Це подк... подкаст Плюмбум. Подкаст, <laughs> де коміки пропонують свої нестандартні рішення для проблем. <laughs> У нас просто таке: заходимо в якусь е, в, супер е, заїжджену тему, е, і приходимо там, ні даємо ні рішення, нічого, просто. Чому, а тут що що як? А та, бля, хуй, Кстати, да. Дімон, ти казав, що подкасти легка е, херня, вообще, да? і От я, я колись Дімону кажу, давайте uh -huh. зробимо давай, зробим цей фестиваль подкастів. Uh -huh. Зберемося з іншими подкастерами, подивимося на них, понетворкам щось. І Дімон каже: ну да, і що робити на цьому фестивалі? Всі збираються, виходять такі. О, дивіться, ми вирішили робити, ми люди, які роблять подкасти. Самий легкий контент <с. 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 на світі. Просто сидиш і базариш. Так, я так і вважаю, насправді. А, ну, якість... — Я подкасти. розумію, що форма дійсно дуже е, легка. Но... Нам ну, зараз... От ми з тобою записуємо з тобою якийсь, не знаю, по рахунку, там, між нами. Mm -hmm. 20-й подкаст, там, плюс-мінус ще який. Не вже, Тобто ми вже рік, пам'ятаєш, тобто рік тому вже стали новорічні подкасти, а uh -huh. до цього ще були подкасти. Uh -huh, uh -huh. А, ну може і 20, да. ну, десь ну, так. Ну я маю да. на увазі, що ти не відчуваєш, що чим далі ми займаємося подкастами, тим більше відкривається якась типу, глибина в тому плані, що ми вже заїбались просто розмовляти і такі вже хочемо якісь інтересні теми підіймати, щось там кудись копати. Ми стикаємося зі своєю власною порожнечею. Угу. Я, о, до речі, с... блін, можемо Костю ще раз покликати, тому що э, зараз, ну я спілкувався. Зараз. Да-да-да. <laughs> Кость, виходь. Теж нещодавно бачився, ну так, місця два-три бачився з ним, і у нього теж відчуття, що подкаст якийсь жанр, де ти потім ну, ніби пережовуєш те, що ти вже пережовував, і це все, врешті-решт, якесь втарине щось. Mm. Ну так, да, тому що треба постійно. Димс, надихатися треба чимось, або жити життя, або жи... да, треба жити життя. Да, треба... Як і для стендапу, це порада теж працює, що uh -huh. Треба жити життя, і тоді і буде якісь спостереження, і буде про щось розповісти. Навіть, навіть умовна поїздка в Вінницю або виступ перед військовим uh -huh. тобі вже дає купа привідів для спілкування. Напевно, не треба було про ці стосунки. Ну, не стосунки а про це. Ці... Ну. Тому що це пусте вже. Ну, типу, ми говорили про це або ні. Ні-ні, Дімон, це лишається політиком. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Він вже натякає, що ну, це може ми виріжемо. Ні, воно не виріжемо. <laughs> ні, ні це був самий сочний шматочок. Mm -hmm. Mm -hmm. Блін, я кстати, недавно їздив в цей у Львів коментувати футбольний матч. Oh, О, ось теж подія. Uh, значить, uh, ну, як все так було організовано там, за 2-3 дні, коротше, мені здається. Uh, але просто цікавий досвід. Ти їдеш в інше місто. І в футзалі е якісь місцеві знаменитості грають. Е ну, Там було пару тройку людей, котрих я знаю. Е але так в цілому це якісь львівські тіктокери, львівські музиканти, і вони ганяють футбол, два матчі по 20 хвилин, і у нас чотири коментатори і два мікрофони. Я такий, я їхав сюди сім годин, і зараз ще буду сім назад хоярять. Блін, але ну, всі такі, дякуємо, свят, що ти виконав свою роботу, це так круто що ти приїхав, о, ти ж інфлюенсер. І я такий, ну да, да нема за що, а сам ти думаєш, блядь, вони любого другого типа могли зараз покликати от просто любов. Скажіть, став, щось трошки. Це, о, дуже-дуже е, теж цікава емоція. Вчора, коли підійшла пані, котра я не знаю, вона відповідає за. Комунікації в цьому uh -huh. батальйоні, чи щось таке, чи якийсь організатор подій, чи проджект. Project... Не знаю. І пані в військовій формі підійшла і каже: дякую вам, хлопці, що були з нами. Виходьте на сцену. Зараз ми всі вам поплескаємо і видимо вам подяку, ну, таку грамоту, знаєш, uh -huh. що не в рамочки зроблять. І ти такий, єбать, ні, ви дякуєте нам за те, що ми приїхали до вас, uh -huh. військові чуваки, котрі зараз поїдуть по ротації знов. Кудись на фронт, і нам дя... ні, не треба нам дякувати. Або в Вінниці я теж, коли сидиш в потязі, потім ти ночуєш таке. Це серади того, щоб мені розказати, як я ходив в перукарню, все відбувається. що 20 хвилин. ну, ти Реально, ну, реально, здається, та візьміть якогось місцевого коміка та й все. Угу. Бо, ось таке відчуття. Я розумію, про що ти. А... І що думаєш, ну не варто того вона? Да ні, варто, мабуть, а чого ні? Бля, ще... Такі в тебе просто альтернативи там, на цей день, наприклад. Mm -hmm. У мене на цей день був вихідний. Я би що сидів би вдома чи щось би там, займався якимись своїми домашніми хатніми справами? Так я з'їздив, якісь нових людей mm -hmm. познайомився. А що в нас була автопатія, де накрили кучу е -е, значить, це в спортивному залі, і там така столовка, знаєш, як для спортсменів. Така, ну, звичайно, як. Як в школі столовка. І так здвинули столи, поставили огромні ящики з піцами, Кока-Колу з фантой і, і, і блядь, ящик горілки. Ящик прямо. Це було чине народження 15-річ. Тільки а, нормально! Я ні одного людини не побачив, що хтось пив горілку. Но це просто такий прикол. Ми роз'їжджалися таким таким то Ну, ті цікаво. Конечно. <реш> oh. uh, так, все пора вже фіналити наш подкаст. Uh -huh. Надіємося, він для вас був більш-менш змістовний, шановні, тому що uh, сьогодні щось якийсь такий день, що змішані дуже відчуття. Просто не знаю. Uh, наступний у нас подкаст буде цей новорічний, який ви вже віддивились 1 січня. Uh, тому я наче весь в думках там. Де, да. угу. ну було більш-менш цікаво. Давай ще рекомендації на фінал, якісь скажемо. Хороші. Так, в мене є рекомендація. Я рекомендую всім послухати таку групу і подивитись їх відеозаписи. Живі концерти, якісь Де Бокс е, Пісня Е, Це 67-й рік, дуже крута музика. І там самий всик це подивитися їх живі концерти на Ютубі, де вони виконують ці треки на телебаченні. І там, здається, такий прикол, що коли вони значить, виконують ці треки, їм, наче, ну, не знаю, це я все може допридумав mm -hmm. собі, але мається на увазі, що вони знають, що вони будуть співати під фанеру, тому що це телебачення, просто їх показують, як вони типа грають. А вони, типу, стоять, співають. І вони максимально там типу, <хи> іменно. Тобто вони, наче, такі рокери, котрі такі, ну, це типа нетрушно е, під фанеру співати. Тому тобто, вони, коли там починають співати, вони один одного щось там смішать, розколюють. Коротше, знаєш. Mm -hmm. І вони такі на полурозйобі, тако всі співають, і це дуже смішно. Іноді якась камера показує, він такий, тіпо, він не грає. <хи> <хи> ну, такі легкі пранки. Коротше, обов'язково зацініть. Ну, просто сам трек, the Letter, супер мега охуєнний а я вам раджу пісню. так так і шукайте. Спочатку шукайте так. 4 просто цифрами 4-3-3. Можете так написати 4:33. 4 про Bell 33. Джон Кейдж. Джон Кейдж. Ось, послухайте уважно, послухайте цю пісню, і потім почитайте. E, взагалі, що це за пісня, чому саме ця пісня така сама, історію e, цієї пісні, і взагалі, що це за явище таке, і в чому там все. Максимальна інтрига. інтрига. Нічого не понятно. Нічого Тому і подивіться, послухайте, спочатку послухайте уважно, спочатку до кінця, і потім почитайте про історію цієї пісні. Все, шановні, дякуємо вам дуже всіх, хто дивився і долучився до нашого підпільного подкасту. Надіємося, що у вас є світло і вода, щоб його подивитися. Тому що в нас та сьогодні води ніхуя не було. Тому yeah. е я в кепки, а Дімон з немитою головою. <рес> Саме вода потрібна нам, всім, щоб слухати подкасти. Сто відсотків записувати їх. <рес> так все, шановні, дякуємо вам, дякуємо ще раз всім патронам, ракам і рачиням. Вірте в себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні! Героям слава